Стрибали через перешкоди, грали у флорбол, бились та ділились обіймами хлопці та дівчата на центральному майдані Тернополя в День молоді. Також представляли свої проекти громадські організації на ярмарку молодіжних об'єднань. Це День молоді, то молодіжні громадські організації Тернополя покажуть, що вони як проводять роботу свою, що саме, і будуть сьогодні постараються, напевно, залучити нових членів, зацікавити іменно своєю діяльністю. Тернополяни мали нагоду побачити, як змагаються учні з тренерами у досить цікавій та новій для жителів нашого міста грі флорбол. 5 полів, 1 на воротах. Нас зараз приблизно 4. Тільки що ми грали проти тренерів, то програли 7-4. Гра називається флорбол від слова «підлога». Фло і бол – м'яч. Аналогія хокею на траві. Гра динамічна, швидка, без силової боротьби. В ній можуть брати участь як хлопці, так і дівчата. Та все ж таки найприємнішим заходом для тернополян були, звичайно, обійми. Вирішили зробити акцію «Вільні обійми». Ось мета цієї акції – те, що ви знаєте, що коли обнімеш 9 людей у день, ти стаєш щасливий, ти стаєш усміхнений, ви можете якось більш-менш працювати і на позитиві. Під час культурно-масових заходів, присвячених Дню молоді, які відзначають щорічно в останню неділю червня, в Тернополі панувала затишня та дружня атмосфера.